Хва рукам, що пахнуть хлібом. Сьогодні у нас 21.05. Знаходимося ми на підприємстві ТОВ ПП «Технополь», де у нас проводимо ми доробку посівного матеріалу нашого, те, що ми висіваємо на полях, доробляємо людям те, що нас просять. І собі хочемо от вам розповісти про наше підприємство. Так, ми будемо розповідати, показувати, тому що ми вважаємо, купляючи посівмат першої репродукції, еліти, висіваємо, якщо це сорти, а подальше ми кожний сорт доробляємо самі, вибираємо найбільше, найефективніше, найпотужніше зерно, щоб отримати гарні всходи і хорошу урожайність. Ми вам зараз покажемо, приводимо машину сюди, це завальна яма. Сюди ми завалюємо зерно, ноги подає на калібровку. Перед цим воно проходить очищення в нас, да, ось на залу, на МЦС. Потім заходить сюди. Піднімає горя, тут нас під калібруюча машина подіє. Завод в Харкові знаходиться. Тобто стоять вібростоли, решета, розподіляє по фракції. Тобто ви можете побачити, скільки стоїть столів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ми отримуємо 5 фракцій. Вроді би після. Уже БЦС нема що відбирати, але кожну половинку по фракціям надбити, ще якесь тут ми розподіляємо. Тобто Норія піднімає, перше, що там на перший стіл, там в основному відбирається мусор і саме крупне, да? Тоді пішло по каскаду, по столах, наскільки пропускає решета. Можна включити? Да. Включимо, покажемо. Зараз у нас зерна нема, ми вже прочистили, ми вам покажемо, зараз ми будемо готувати просто. Там на даний момент що ми готові? Ми готові говорити просто, так? Да? Ми можемо показати, що просо це полтавської селекції 60 днів, да, вегетації. Да. Ми хочемо в цьому році, так як у нас по технології стрип-тіл, зразу після пшениці спробувати посіяти просо. Да? Зібрати другий інгредиент. Хочемо попробувати, получиться, ми ще не пробували. Надивилися на Ютубі, да? Надивилися на других господарствах. І хочемо попробувати. Що ми вам хочемо показати, що нашу групу компанії «Технополь» ми виробляємо техніку, ми вирощуємо сільхозпродукцію, ми переробляємо. Також ми оказуємо услуги. Будь ласка, дзвоніть, приїжджайте, ми калібруємо, ми пропускаємо, зараз покажемо вам цикл, через фотосепаратор, пневмостол, камнеуловитель. Тобто відбираємо саме продуктивне, саме сильне зерно. Ми не проводимо селекції, ми вибираємо краще, де саме більший білок, більша потужність, більша вага, більша маса зерна. Фотосепаратор відбирає пошкоджене, ну, скажімо, по другому кольору, якщо десь фузаріоз, надбити, він виставляє, ми щось вам покажемо, він відбирає тільки один колір. Тобто фотосепаратор не може вам
вибрати схожість, білок, тільки відбиває кольора. Так? Чого ти мовчиш? Ви ж так хорошо розказуєте, ти і тому, якщо у вас немає такої можливості, приїжджайте, дзвоніть. Ми вам зараз покажемо процес, як воно відбувається. Повторимося, прийомна яма, розкалібровка, фотосепаратор. У нас є і другі машини, є менші темпостов, є ще одна калібровка. В залежності від культури ми практикуємо від мілкосім'яних до пшениці, до злакової. Називайте як хочете. В середньому наша ціна підготовки посівного матеріалу від 2 до 5 гривень залежить від культури. Які від цього властивості, які ми маємо переваги, розкаже Ігорю, бо він на полях. Ми в себе в господарстві, як зазвичай роблять всі товаровиробники, пропустили через там зал машину, в кого яка є, неважливо. В цьому році ми робили експеримент, тобто взяли через звичайний зал, там пропустили, і через весь цей наш, так сказати, комплекс, да, то виходить, що більш дружніші всходи на 10-15% за рахунок того, що насіння все однакове, воно має гарну енергію, гарну схожість, тобто воно крупне. Там, то, що немає надбитого, там, побитого, хворого насіння, тобто, це набагато більше підвищує наші потенціал, можливості. Може зменшуємо, тому що ми для себе і закликаємо всіх, проводимо експерименти з нормами висіву. Ми зараз двигаємося в меншу сторону, тому що немає ефективності на тих великих нормах висіву. І за цього ми зараз йдемо менше нормується, а для цього потрібний якісний матеріал посівний. Це саме головне, від цього все починається. Енергія, рівномірні сходи, так. Остальне ви можете погодну, наш результат нашої роботи, це якості, якості на полях. Те, що ми знімаємо, показуємо відео, показуємо, які сходи, які густоти в нас, як посіяно, за счет підготовки посівмата. Сьогодні ми маємо і рівномірні сходи, і рівність. Да? Да, конечно, тому що рослина знаходиться в однакових условиях. Тобто вона одну-другу. Насіння, воно ізначально те мілке, те крупне, воно по-різному всходить. Да, різний потенціал, кажемо. Да? Так що дзвоніть, пишіть, задавайте питання. Ссылочку оставим на телефон, дзвоніть, заказуйте, будемо готувати, будемо калібрувати, очищати і буде все добре.
Mm-hmm.